У захисному халаті, рукавичках, респіраторі та масці. Тільки так медики їдуть на виклики до пацієнта із підозрою на коронавірус. Ми захищаємося, щоб не заболіти, не принести все це в свою сім'ю, вот, і не заразити окружаючих. Кількість заражених у Маріуполі зростає, тому з боку лікарів посилена увага до кожного виклику. Вчасно приїхати до пацієнта – це порятунок життя і запобігання поширення коронавірусу. Тож перебої в роботі автопарків медзакладів неприпустимі. Нужно подвозить тест-системи. Нужно иногда нашей больнице отвозить в город Славянск анализы. Нужно подвозить химреактивы. Нужно обслуживать это самое третье инфекционное отделение. Щоб допомогти лікарям, мережа автозаправних комплексів «Паралель» надала пальне лікарням Донеччини. У такий спосіб компанія долучилася до благодійного проєкту фонду Ріната Ахметова у боротьбі з коронавірусом. Ми вручаємо талони на пальне Маріупольській міській лікарні номер 4 імені Мацука для транспортування біоматеріалів від хворих із підозрою COVID-19 в референс-лабораторію міста Славянськ. Щоб лікарняний автомобіль подолав відстань від Слов'янська до Маріуполя, потрібно понад 30 літрів бензину. І це лише в один бік. Пандемія, вона принесла свої особливості, в тому числі і в расход топлива, потому что количество перевозок увеличилось в разы. Огромные слова благодарности я хочу принести фонду Рината Ахметова, который обеспечил больницу средствами индивидуальной защиты. У Маріуполі паливо отримали 4 медичні заклади. Мы очень благодарны за то, что нам передали бензин, что мы работаем бесперерывно теперь. Спасибо большое Ринату Ахметову. Усього талони на паливо на Донеччині та Луганщині передали 12 медичним закладам. Ми продовжуємо допомагати іншими способами. Фонд Рината Ахметова совместно з компанією «Паралель» передає топливо державним лікарням Донецької та Луганської області. Уже передано достатньо великий об'єм. Сьогодні ми передаємо черговий транш. Це дуже важливо для того, щоб допомога попадала к пацієнтам максимально швидко в необхідні сроки. Загалом Рінат Ахметов спрямував 300 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусом в Україні. Для цього він об'єднав усі ресурси – благодійного фонду, футбольного клубу «Шахтар», компаній «ДТЕК», «Метінвест» та інших активів СCM. Оксана Корчма, Віктор Зубенко для телеканалу «Донбас».